Now we're going to have Tatiana Chernovol, who is a government authorized by the government to lead the anti-corruption campaign and policy in Ukraine. Then at 12:15, we're going to have Adrian Karatnitsky, a senior fellow at Atlantic Council and a former president of the Freedom House. He will talk on Russian vulnerability, sanctions, and... At 1 p.m., we'll have Rebecca Harms, co-chair of the Greens European Free Alliance Group in the European Parliament. At 2:30, we'll have a panel on living in Ukraine, want Putin to protect them, which will feature Vyatrovich, and who is the head of the Ukrainian Institute of National Memory, was just appointed 2 days ago, or it was actually yesterday, if I'm not mistaken, and the publicist and civic activist. Now, I'm very pleased to present Tatiana Chernovol. She is an investigative journalist, probably one of the most prominent investigative journalists in Ukraine. She's a feisty personality, and we were happy to find out that she was appointed as the chief of the bureau, which will curb corruption. So, Tatiana, please. Так. Доброго дня, слава Україні. Сюди прийшли, я думаю, дуже багато питань за той час, що в мене оголосили сцени, що зараз минув. Я зараз можу навіть спробувати на деякі з них відповісти. Взагалі, я опинилась в доволі дивній ситуації, коли, якщо слідувати аналогію, мене призначили робити, наприклад, концерт. Робити, Аня, концерт. На якому інструменті? Ну, інструментів немає. От тобі лобзик, роби. Який інструмент? Ну, можеш скрипку робити, можеш піаніно робити, головне, щоб людям сподобалося. Мало того, ми знаємо, що ти не вмієш грати ні на скрипці, ні на піаніно, нічого страшного, навчишся. І ви розумієте, от той місяць, який пройшов, це був певний період дезорієнтації певної, тому що самі розумієте, що сектор корупції в нас в країні, він пронизує все на світі, тобто корупція наскільки все об'ємна, що в принципі, люди, які тут сидять, можуть собі уявити, або можна навіть не уявляють, які це величезна сфера діяльності, і як насправді багато треба зробити кроків, щоб її подолати. Потрібно робити дуже багато системних змін, потрібно досконалювати закони, потрібно створювати антикорупційні, от було в мене оголошено, що я буду очолювати антикорупційне бюро, чи там якийсь комусь бюро назва не подобається, але в назві не справа. Тобто, насправді, сфера дуже велика. І, в принципі, цей місяць ми намагалися з'ясувати, що нам все-таки робити скрипку або рояль, яким чином на цьому грати. В принципі, спеціалісти, звичайно, в Україні є. Спеціалісти є з будь-якого питання, головне було знайти той шлях. Так само була проблема в тому, що особливо після революції дуже багато гарячих точок, на яких в мене вимагали реакції суспільства. Тому що після того, як мене оголосили з Майдану, люди в країні зрозуміли, що це якраз та людина, до якої треба звернутися, і всі проблеми будуть вирішені. А проблеми з корупцією мала, напевно, кожна людина в цій країні. Деякі по декілька проблем з корупцією. Тому ситуація була така, що доводилося реагувати на гарячі точки. Певні речі, причому не маючи жодних повноважень, не маючи жодного інструменту. Певні речі ми намагалися якось вирішити. В принципі, пройшли певну практику, що є позитивно. Негативно, що набили собі кілька гуль, тому що поза як ми не мали повноважень і не мали інструменту, все одно виходило, що ми виходили за межі правового поля. В нинішній ситуації в країні це просто неможливо. Наразі ми прийняли... Зорієнтувалися нарешті і прийняли чітке рішення. Головне, насправді, це створити інструмент. Да, мене призначили головою бюро, антикорупційного бюро, якого немає. Значить, яке перше питання, його треба створити. Тому, насправді, зараз позаяк пішла величезний вал дискредитації, величезний вал дезінформації. Я зараз, можливо, трошечки, тобто це теж важливе питання, я відійшла від теми, але все одно на цьому зауважу. Я вам скажу, наприклад, минулого тижня я лежала в лікарні, і кожен раз мені дзвонили,
Аня, ти зараз, ви ж будете королевською, крадеш її шуби. Я кажу, я лежу під капельницею, хлопці і дівчата. Далі мені дзвонять і кажуть, що я арештувала рахунки, на які надсилають гроші людям, які були поранені на Майдані. Я кажу, люди, ну, по-перше, я лежу під крапельницею. По-друге, як я можу арештувати рахунки, якщо в мене немає структури, в мене немає жодних повноважень. Далі, ну, це кожен день щось таке відбувалося. Дуже багато зараз організацій, людей, які використовують бренд антикорупційного комітету. Знов-таки, я розумію, що інколи це вже не просто випадково, не просто для того, щоб прикрити мародерство, а це цілеспрямовані компанії дискредитації, тому що за той місяць, що минув, так вийшло, що ми перейшли дорогу людям Юрія Єнаківського, Юрія Іванющенка. І, до речі, зараз дуже цікава ситуація, коли його люди, які свій час входили в ескадрони смерті, були тітушками, керували тітушками. Вони зараз називаються загонами самооборони, вони зараз називаються правим сектором, а останнім часом навіть антикорупційним комітетом. І продовжують займатися тими самими незаконними справами. Відповідно, ми стикнулися з цією ситуацією, прийняли рішення, що взагалі це все... Ми самі створюємо ці ситуації, бо як ми діємо, не маючи інструменту і не маючи повне правове поле, ми саме провокуємо те, що виникають групи, які починають прикриватися тим, що називається також антикорупційним комітетом. Тому наразі ми прийняли рішення, що ми зараз для себе, попри вимоги величезні суспільства, попри вимоги держави гарячі точки, ми накладаємо на мораторій на будь-які дії до появи інструменту, законного інструменту, до появи справді організації, яка буде називати антикорупційне бюро, чи комітет, чи служба. І тільки тоді ми будемо виключно в правовому полі робити розслідування і розслідувати факти корупції. Звичайно, можуть бути якісь винятки, тому що країна зараз дуже нестабільна і є великі проблеми, але знову-таки про ці винятки буде повідомлено публічно, а наразі мораторій. Ми не займаємося зараз оперативними справами. Ми зараз займаємося законодавством. Що стосується законодавства? Що стосується законодавства, то перший варіант того закону, який ми пропонуємо, ми оприлюднимо на засіданні Кабміну, який буде в середу. Після цього ми знову-таки зберемо групу всіх охочих, і журналістів, і експертів, які будуть давати поради, які будуть вносити правки, які будуть нас критикувати в якихось моментах. Але насправді нам дуже важливо зараз почати з цієї презентації. Я вам можу зараз коротко сказати, який ми вважаємо повинен бути цей антикорупційний комітет. По-перше, цей антикорупційний комітет повинен бути органом, який розслідує сфери топ-корупції, сфери, які відносяться до корупції високих можновладців, і також займається організованими корупційними групами. Це саме те поняття, яке ми будемо вимагати вводити в кримінальний кодекс. І взагалі ті речі, які я вам розказала, насправді існує дуже велика вимога, без цього ніяк, внести зміни в кримінальний кодекс України, де буде чітко прописано, які статті будуть відноситися до сфери корупції, якими буде займатися антикорупційний комітет. Для того, щоб не було, не знаю, там якихось з'ясування стосунків між СБУ, МВС, антикорупційним комітетом, хто перший взяв справу, хто другий, хто третій. Ні. Тобто певний перелік статей, які мають відношення до корупції, їх не так багато, якими повинен займатися антикорупційний комітет. Але я знову таки зауважу на те, що я вважаю, що ми повинні орієнтуватися зараз на топ-корупційні схеми, організовані корупційні групи і високих можновладців. Який, знову, з якого рівня ми будемо починати, це рівень дискусії. Але насправді це дуже важливо, тому що якщо ми говоримо про хабарі, наприклад, ДАІ, простому там даїшнику, чи про якісь інші речі, розумієте, це насправді зміна системи. В першу чергу це полягає, щоб скорінити цю корупцію, це зміна системи. В нас в Україні склалася така ситуація, що
Попередні роки у нас діяли організовані якраз корупційні групи, які вибудовували схему від верху до низу. Особливо явно це стало часи Януковича, коли зверху схеми стояла сім'я, знизу окремі міністри, які забезпечували, далі заступники міністрів, далі спускалися до якихось служб, далі для простих виконавців, від яких навіть вимагали. Справа була навіть не в тому, що вони були дуже зацікавлені займатися корупцією, хоча вони за це щось отримували, вони вимагали. Або ви цим займаєтеся, або ви залишаєтеся без посади. Тому, насправді, дуже важливо зараз почати працювати з голови. Бо, зокрема, я як журналіст, в своїй журналістській діяльності мала приклади, коли я розслідувала ситуації, де були задіяні оці якраз організовані корупційні групи і справді саджали у в'язницю якихось там дрібних виконавців, навіть вагітних жінок, але керівник державної структури, який їх організовував, яких їх вимагав, яким їм погрожував цим займатися, так і залишався на свободі, навіть пережив три уряду. Ну, я, якщо комусь цікава деталізація цієї справи, можу розказати, але зараз, ну, насправді не ця тема. Тому, насправді, дуже важливо зараз якраз почати з того, що ми будемо боротися проти голів мафії, тобто проти мафіозі. Не тих бойовиків, яких вони заангажовують, не тих тітушок, грубо кажучи, ми будемо боротися проти мафії. Я вважаю, що це дуже потрібно, і цей закон буде в першу чергу виписаний стосовно цього. Наступний етап. Надзвичайно важливо – це повернення коштів, які були вкрадені тою мафією, яку ми мали вчора, чи тою мафією, яка, сподіваюся, цього не буде, але корупційні схеми у нас і працюють, і ці злочинні корупційні групування працюють, дуже часто працюють в старі кишені, але є загроза, що вони перекваліфікуються в нові кишені, знов таки є певні дзвіночки про їхню перекваліфікацію. Тобто гроші виводяться, наприклад, за кордон, да? Виводилися раніше, цілком можливо виводяться сьогодні, виводяться в принципі, будуть виводитися завтра. Тобто справа навіть нас не в тому тільки, щоб покарати тих людей, які це організовують, треба повертати гроші в бюджет. Тому знову таки ми будемо в цьому законопроєкті прописувати те, що антикорупційний комітет буде мати право напряму звертатися до іноземних юридичних структур, щоб відстоювати наші інтереси, зокрема в судах і в інших правових інстанціях. Це дуже важливо, тому що зараз така ситуація склалася, що будь-які банки по будь-яких кримінальних справах за кордоном дуже радо арештовують там кошти сім'ї Януковича чи якихось інших можновладців, чи там от гроші Лазаренка колись були арештовані. Але питання в тому, як повернути ці гроші. Банки зацікавлені арештовувати, тому що вони тоді ці гроші в них. Але повертати в Україну, вони їх зовсім не цікавлені, тому що тоді ці гроші виходять з цієї банкової установи. Так само, знов таки, якщо розслідування веде уряд іншої країни, чи будуть поведені гроші в Україну, чи вони залишаться в уряді тієї країни? Важливо отримати повноваження, що ми будемо працювати за кордоном по поверненню цих коштів. Це надзвичайно важливий момент. Далі, надзвичайно важливий момент, щоб ми мали свої оперативно-слідчі групи. Щоб ми мали групи по захисту свідків. Тому що мати справу з міліцією, з СБУ – витік інформації. По-друге, навести порядок з кадрами в міліції і СБУ надзвичайно важко, особливо після того періоду, що ми пережили. Це величезні структури, величезний голод в кадрах, величезний брак в чесних кадрах. Якщо говорити про нашу структуру, ми зараз розглядаємо, що вона буде невелика, зовсім невелика. Ми вважаємо, якщо це невелика кількість людей, ми зможемо Служба внутрішньої безпеки краще контролювати ситуацію. Ми зможемо вимагати чесності від наших працівників. І тому ми хочемо, щоб оперативно-слідчі органи теж були наші, а не були там, не знаю, там органи МВД чи органи там СБУ чи чогось іншого. Але це не говорить, ще інші слова структури, але це не говорить зовсім не говорить про те, що ми не збираємося ні з ким співробітничати. Ні, співробітництво насправді повинно бути дуже серйозним і глибоким.
Насправді, знов-таки, є питання територіальних структур. Наразі та ситуація в країні, коли неможливо роздувати штат, неможливо вимагати великі гроші на створення цієї структури. І ми вважаємо, позаяк топ-корупційні схеми і позаяк організатори корупційних груп, ну, грубо кажучи, мафіозі, знаходяться в Києві. Нам головне зараз розвинути центральне управління, що стосується регіонів. На нашу думку, в регіонах повинні бути наші комунікатори, які налагодять роботу з місцевими вже силовими структурами. Тобто в регіонах, якщо говорити, наприклад, про слідчо-оперативні групи, ми будемо більше покладатися на допомогу МВД, СБУ, Генпрокуратури, інших силових структур. В принципі, є дуже багато проблем, є дуже багато юридичних проблем, які треба вирішити. Є величезна проблема підпорядкування цієї структури. Насправді це можна говорити і говорити, тому що що стосується підпорядкування, якщо ми підзвітні Верховній Раді, треба міняти Конституцію. Ви самі розумієте, що на даному етапі це фактично неможливо зробити. Якщо говорити про підпорядкування Кабінету міністрів, великий перелік міністрів, це також буде проблема, що якщо ми будемо підпорядковані Кабінету міністрів, фактично це унеможливить нам проводити розслідування стосовно міністрів. Це може свідчити про те, що нас легко може бути знято, і насправді після нашого зняття ми навіть не зможемо покласти на когось відповідальність за це. Тому що, наприклад, якщо в цей момент ми будемо розслідувати справи проти міністра внутрішніх справ, проти міністра екології, проти міністра АПК і проти там, не знаю, там, міністра фінансів, і коли, наприклад, буде реалізована схема, що якась ця людина зможе пролобіювати, наприклад, зняття керівника антикорупційного бюро, я навіть не зможу вийти, наприклад, на прес-конференцію і сказати, що це тому, що ми розслідували справу проти міністра АПК. Бо ми будемо розслідувати, наприклад, проти всіх. Да? Тому проблема підпорядкування Кабміну – це проблематична. Немає людини, яка буде нести відповідальність. Тому ми, наприклад, розглядали це питання, що, можливо, в нашій справі найкраще – це підпорядкування президенту. По тій причині, що якраз в тому випадку, якщо проти нас будуть чинитися неправові дії, в принципі, все суспільство буде бачити, кого треба звинувачувати в цьому. Кому перейшло дорогу антикорупційний комітет. Тому краще, коли відповідальність несе одна насправді людина, ніж це група. Бо коли несе група, відповідальність розмита. Тому наша думка, що насправді найкраще в законі виписати, що ми підпорядковані президенту, тим паче його повноваження по новому закону досить урізані. Але знов-таки це дискусійне питання. Надзвичайно дискусійне питання наші взаємостосунки з Генпрокуратурою. Це взагалі, ми про це дуже багато думали і будемо думати далі, тому що насправді це надзвичайно великі складності, бо справді Генпрокуратура може, маючи ті функції, які вона має зараз, може блокувати нашу діяльність, і з іншої сторони, по нинішньому законодавству, без них нам не обійтися. Знов-таки, сторону обвинувачення хоча б в суді повинен представляти представник Генпрокуратури. Мати Генпрокуратуру самі в собі, тобто ми виходить тоді неконтрольована організація, раз. По-друге, це величезний штат, який буде представляти наші інтереси в суді. Насправді, питань дуже-дуже багато, але треба робити перші кроки. І є, можливо, дуже багато всього розповідати. Але найголовніше, знову-таки, я хочу зробити певний підсумок. Ми готові до обговорення. З іншої сторони, треба, щоб цей закон був проголосований якомога швидше, бо, боюсь, якщо ми будемо затримувати, він не буде проголосований ніколи. Друге, ми все-таки вважаємо, що це повинна бути невелика структура, грубо кажучи, за прикладом ФБР, яка буде займатися топ-корупційними схемами, тобто схемами, де з держави зникають по корупційних схемах великі кошти, де задіяні можновладці, причому високі можновладці, і де приймають участь організовані корупційні групи. Знов-таки, структура з невеликим штатом, щоб це не лягло дуже боляче на плечі нинішнього бідного бюджету України.
Але структура обов'язково з силовими функціями, тобто слідчо-оперативними органами. Інакше ми не зможемо працювати. Це, так би мовити, коротко, що я хотіла сказати по головному питанню. Я думаю, будуть і інші питання. Знов-таки, що стосується презентації, ми презентуємо на уряді, потім знову вийдемо на прес-конференції, вже будемо розповідати зі слайдами, будемо проводити обговорення в швидкому такому темпі. Це правда. Але зараз я готова до ваших запитань. Таню, дякую. Будь ласка, представляйтеся. Hi, Jamie Depp with ABC BOA. Ma'am, two questions. The first question is, sorry, I'm trying to keep away from that. You mentioned a lot of groups running around doing anti-corruption work. Is that also a reflection of people's lack of faith or trust in the current interim government? Secondly, what kind of assistance, are you happy with the assistance you're getting from other state agencies in your current probes? Are you aware that some senior Yanukovych officials who are on the wanted list are currently or have been spotted this week in Donetsk? Щодо останнього питання не зовсім зрозуміла. Тобто вони представляються антикорупційним комітетом чи як? А які вони відношення мають до мене? Тобто я не розумію. What link is to Tatiana, those people who, what is the link to her? There are some people from the Yanukovych regime are currently have been spotted in Donetsk. I believe some of those people are being investigated by your organization. Are you surprised they're in Donetsk? Are you getting enough assistance from state agencies in your probes, in your work? Мені доведеться ще раз повторити все, що я, з чого я починала. Наразі ми не маємо жодного статусу. Наразі я єдина, називаюсь уповноваженим при Кабміні по боротьбі з корупцією. Я маю, тобто я єдина маю офіційний статус. Ніхто більше офіційного статусу не має взагалі. Тобто люди, які працюють зі мною, це волонтери, я їм дуже вдячна за те, що вони мені допомагають, намагаються якось організувати роботу. Але офіційний статус маю я єдина. Що собі включає цей офіційний статус? Насправді він не дає жодних повноважень. Ця посада була максимально урізана ще при минулому уряді. І робота цієї людини полягала в перекладанні паперів. Тобто, наприклад, до уповноваженого приходить лист від якогось скаржника на якусь корупційну дію, уповноважений читає цей лист і розписує, що цей лист я пересилаю для дослідження в Міністерство внутрішніх справ, або в СБУ, або в Міністерство аграрної політики. І цей лист йде в Міністерство, там, не знаю, аграрної політики. Тобто, фактично, функція уповноваженого – це лише посередника. Хоча я, наприклад, людина, яка завжди займалася практичними, конкретними справами, мені дуже смішно. Тому що, насправді, я вважаю, що можна надіслати лист напряму, ніж утримувати цілу людину, яка буде просто посередником в тому, щоб передавати листи від людини до МВС. Тому, насправді, це абсолютно всі зараз мої офіційні повноваження. Тому, повірте, я не можу, просто не можу в Донецьку командувати якихось людей, які б, ну, не знаю, там, переслідували там Гівенем Садзе чи ще когось. Я не знаю, я маю великий перелік людей, які вважаю, які повинні опинитися за ґратами, як людина, яка займалася журналістськими розслідуваннями, які писала, не знаю, там про корупційні дії, про вбивства, які стоять за багатьма, в принципі, відомими людьми. Але зараз я не маю жодних повноважень. І тому, якщо хтось говорить, що він антикорупційний комітет і когось десь переслідує, це є неправда. Абсолютна неправда. І я не буду, моя команда знову-таки не буде гратися в ці речі, тому що одна справа так, була революційна ситуація в країні, революційна ситуація вимагала революційних дій. Але ми повинні входити в чітке правове поле. Це насправді дуже важливо. Ви знаєте, я в свій час була в Грузії, я, в принципі, кілька разів була в Грузії.
У 2000 році я через Грузію їхала в Чечню, тоді вся Грузія лежала в таких страшних руїнах, що я взагалі не уявляла, як там живуть люди. Потім я була в Грузії у 2008 році, коли там була агресія Росії, тобто подібна ситуація до нашої. Ви розумієте, так, була агресія Росії, але в Тбілісі ніякі групи не ходили з автоматами. От не ходили там хлопці з тенісного корту, не брали в кущах автомати, не одягали їх, не знаю, там собі на спину, вони йшли далі гуляти. Не ходили. Поряд з буферною зоною, зі спаленими росіянами, грузинськими селами, в цей момент працювала дорожня техніка і клала дорогу. Розумієте, Грузія розвивалася як країна. І саме це їй дає шанс насправді в майбутньому ці території, які агресивним чином, порушуючи будь-яке законодавство, відтяпала зараз Росія, повернути. Бо рівень життя різний, дуже різний зараз в Грузії і в Абхазії, в Грузії чи в Південній Осетії. І нам насправді зараз дуже важливо, щоб Україна була безпечною, правовою, успішною державою. Тоді ми вирішимо питання і Криму в тому числі. Тим паче ми повинні постійно про це думати, тому що питання Криму – це питання не тільки взаємостосунків України з Росією. Це також питання кримських татар – це єдина їхня земля, більше їм діватися нікуди. Радіо «Свобода». Тетяна Богдана Костюк, Радіо Свобода. Вибач, зразу не дуже приємні питання. Добре. Питання перше. Позавчора прозвучало звинувачення на твою адресу з боку правого сектору, що нібито ти зустрічалася з покійним Сашком Білим і пропонувала йому виїхати за кордон. Прокоментуй, будь ласка. Друге питання. Як посувається власне справа у зв'язку із замахом на твоє вбивство? Зимове побиття. Дякую. Я підтверджую, що була така розмова. Далі в мене вчора був ще один конфлікт, до речі, з правим сектором, коли я намагалася їм пояснити, що росіяни тільки чекають, щоб зараз запалала Верховна Рада, і щоб тут висадилися десантні вертольоти, які будуть наводити порядок в Україні, будуть захищати киян від невідомо яких людей, які раптом захопили їхні органи влади. Ви розумієте, зараз головне питання – це питання України і її існування як держави. Тому вчора я стояла біля цих дверей Верховної Ради і казала правому сектору, мені байдуже, що зараз мій рейтинг серед вашого товариства падає до мінус 10. Хоча правий сектор – це були ті люди, для яких я була справді авторитетом. Я кажу, мені байдуже, але ви в ці двері зайдете тільки через мій труп. Я їм про це говорила. Що стосується Сашка Білого? Що стосується Сашка Білого, так, я їздила до нього, тому що я цю людину знаю віддавно. Я знаю його віддавно. Я Олександру казала, кажу, Олександр, ти, кажу, розумієш, що зараз те, що ти робиш, ти вважаєш, що це правильно. Але так само те, що ти робиш, вважає правильно Росія. Вона тиражує відео з тобою по всіх можливих каналах. Вона піднімає істерію серед росіян. Вона знову-таки піднімає істерію серед міжнародного світу, тобто виставляють нас не такими, якими є насправді. Справа ж не тільки в Сашку Білому, а в також команді людей, яких він зібрав і які мають озброєння. Тому я приїжджала до нього, я дуже його просила. Я йому говорила, що хоча б зараз, коли така непевна ситуація, коли агресія Росії, коли знову-таки стоїть питання коштів, які ми повинні отримати для розвитку цієї держави, тобто йдуть переговори про отримання міжнародних траншів. Я кажу, будь ласка, кажу, ну, казала, муляж на дно. Він каже, ну, я не можу це зробити, в мене ж авторитет серед хлопців, я також це можу зрозуміти, ну, якось так можу. Я йому говорю, Сашко, ну, ти ж зрештою герой, ти воював в Чечні, ти був охоронцем Дудаєва, ти був поранений кілька разів. Кажу, невже ти не можеш заявити, або справді це зробити, що ти їдеш там, в Чечню, в Дагестан, в Інгушетію, в Південну Осетію, в Грузію? Ти уявляєш, які сили ФСБ будуть підняті тільки для того, щоб десь тебе там знайти? Який ти удар будеш відвертати від України цим? Навіть якщо ти не будеш цього робити, навіть якщо ти просто заявиш про це, ніколи не поїдеш, просто заявиш. Я його насправді дуже про це просила. Але в мене було таке відчуття, що йому хочеться от погратися в войнушки. Я не знаю, і розумієте, насправді, що я вам скажу, що в цій ситуації, можливо, погано. Я реально хотіла допомогти цій людині,
Тому що, ну, зрештою, був Майдан, де ми всі були разом. Де, знову-таки, дуже багато людей після Майдану, які справді порятували мене, порятували всіх нас, які стояли попереду, в яких зараз, надзвичайно, ну, є цей от майданний синдром. Того, що ще, ну, люди переступали серед себе. Насправді, стати вояком – це переступити через себе. Люди переступили, а далі вже важко зупинитися. І, можливо, єдина моя помилка в тому, що ця інформація, да, ця розмова між нами була конфіденційна. Да, вона, зараз вона стала публічна. І я для себе зробила ще один висновок, що я не буду віднині вести ніяких конфіденційних розмов, я буду вести тільки ті розмови, які можуть бути публічними. Тому що я вважаю, що це неправильно, що я, да, вела цю конфіденційну розмову, намагалася переконати Олександра Білого, але в результаті мене зараз виставляють його вбивцею, по суті. Тому, да, публічний шлях – це правильний шлях. Це знов-таки моя помилка, але, можливо, добре, що я її отримала. Я віднині не буду вже вести ніякі конфіденційні розмови. Gulliver Craig, France 24. I'm sorry if I'm asking you to repeat something you've already said, but it's not completely clear to me. Has the government promised you a budget? Oh, you need the... Вибачте, Гаврій Павлович. Sorry if I'm asking you to repeat something you've already said, but it's not entirely clear to me. Has the government promised you a budget for the creation of this anti-corruption committee? And if so, how big is it going to be? And who is going to be joining you, working with you, and when? And if not, why not? В зв'язку з складною ситуацією в країні, насправді консультації з керівництвом цієї держави я не провела. Це, я вважаю, ненормальна ситуація, але вона така є. Але, знов-таки, їм справді можна пояснити ситуацію в країні. До речі, зі мною навіть не була проведена консультація з призначенням на цю посаду. Тому питання наступне. Я зрозуміла, що зараз все просто треба брати в свої руки. Так, ми вийдемо з презентацією законопроекту, ми будемо прописувати там ці цифри, ми будемо вимагати, ми підемо таким шляхом. Тобто, будемо брати в свої руки. Будь ласка, представтесь. Олена Власенко, телеканал «Україна». Угу. Скажіть, будь ласка, я по справі захоплюю Бугая, адвоката Бугая. Чи є у вас якісь певні докази його вини? Якщо є, то які? Скажіть, будь ласка. В чому? Докази його вини. То, що він антимайдан проплачував, він підпорядковувався Курченко. Чи є у вас докази? Ні, в мене немає таких доказів. Жодних доказів і жодних до нього запитів у вас немає? Ні, в мене не надійшло на мій комітет якісь скарги від людей, які стосуються цього прізвища. Хоча стосовно Курченка, так, дуже багато інформації до нас сходиться, дуже багато. Якої сам? Офісів, де він звозив готівку великою кількістю, наприклад. Але зараз там її немає, якщо вас цікавить це питання. Ви знаєте, насправді це дуже серйозне питання готівки, тому що і сім'я Януковича працювала по тих схемах, що великий масив коштів вони не переводили на якісь рахунки, а вводили в готівку. Знову-таки, по Курченку до нас доходять відомості, що були окремі місця, де просто складалася ця готівка. І тому є питання, де вона? Тому що насправді це питання не така проста. Цю готівку, яку вони мали, не вивезеш в кишені. Вона насправді займає дуже великий об'єм. Ну, от я просто, щоб там зараз щось не прикидати, я писала, як на одній операції було вкрадено 2 мільярди, я порахувала, що 2 мільярди – це 3 КАМАЗи 100-доларових банкнот. 3 КАМАЗи. Тобто для того, щоб вивезти, а насправді у сім'я Януковича за ці 3 роки, за моїми підрахунками, зібрала десь як мінімум 10 мільярдів доларів. Були підрахунки інших експертів, я навіть чула суми в 30 мільярдів доларів. Тобто ви уявляєте, які це КАМАЗи, якщо частина цих коштів в готівці?
Тому питання є, питань дуже багато. Будь ласка. Павло Коробчук, «Слово діла». Пані Тетяно, після прийняття закону про антикорупційне бюро, після утворення структури, а які будуть ваші перші дії? Хто буде, ну, хто у вас перший на олівці, так би мовити? Зрозуміло, що корупціонерів багато, але про такого будуть перші розслідування. Перші розслідування, взагалі, по-перше, це буде залежати від певних скарг громадян. Тобто ми будемо бачити, які речі є найбільш резонансними. Це буде. Далі. Як журналіст, я мала знов-таки великий досвід з людьми, якими я стикалася найбільше, тому вважаю, що їх треба взяти в розробку в першу чергу. Я можу назвати таке прізвище, як Юрій Іванющенко, який зараз фактично уникнув будь-яких звинувачень, бо він не займав якусь посаду виконавчої влади. Але останні 3 роки він був автором більшості корупційних схем сім'ї. Він був реалізатором. 10-11 рік він взагалі був смотрящим за бізнесом від сім'ї і тільки потім передав свої справи сину. Він працював і до цього. Знову таки, він був організатором силового блоку ескадронів смерті дітушок. Тому я вважаю, що це та людина, з якої я буду намагатися починати. Є ще така особа, ну тут знову таки мова йде про організовану корупційну групу, але не тільки корупційну, бо він займався насправді вбивствами. Я, зокрема, вважаю, що до замаху до мене причетні люди, яких організовував він. До речі, мені не знаю, можна вірити, можна не вірити, можна мої слова по-різному сприймати. Але я пам'ятаю, як наді мною дещо так кепкували, коли зразу після замаху я заявила, що замовник Янукович, у мене немає жодних сумнівів. Але ви, певно, бачили щоденник його охоронця, де було чітко написано, що в такій-то годині зачистка, а в такій-то годині зачистілі. Тому я виявилася в тому питанні права. Я виявилася в тому питанні права і в питанні того, хто організовував банди смерті. Це не тільки мої думки, є певні факти, які свідчать про те, що до цього був причетний Юрій Іванющенко. Далі, є в нашій країні певні таланти по організації корупційних схем. От якраз таланти по організації організованих корупційних групувань. До цих талантів я можу, наприклад, віднести такого таланта, як Антон Яценко. Я дуже хочу зайнятися, наприклад, ним. Який, до речі, щоб ви розуміли далі, наскільки він людина, яка може інтегруватися. Чому ним? Тому що він людина, яка може інтегруватися при будь-якій владі, тобто він вміє це робити. Пам'ятаєте, колись його називали тендерним мафіозі? А виявляється, в 2015 році він мусив очолити центральний штаб на виборах президента Віктора Януковича. Ну, тобто, рівень довіри до нього, як до організатора схем. Тобто, Віктор Янукович в 2015 році бачив цю виборчу кампанію, як кампанію, де треба було зробити просто корупційну схему, купити громадян. Да? І от талант Яценка він оцінив настільки, що віддав йому всю центральну Україну. Тобто, він був призначений головою цього центрального штабу. Я дуже хочу зайнятися цією особою. Також, в принципі, можна говорити доволі довго. Але поки що поставлю цьому крапку, тому що це зараз для мене 2 головні принципові особи. П'ятий канал, Таня, ви сказали, за кого візьметеся, а кого візьмете в команду, щоб боротися, так мовити. Якщо ваш закон, то в тій редакції, яку ви пропонуєте, буде ухвалено. Спочатку його треба ухвалити. Зараз є команда людей, з якими я вже працюю. Це команда з час Майдану. Тобто, реально, це ті люди, з якими ми ходили, тобто ми всі разом ходили під кулі. Це реально. Я зараз працюю з такими людьми. Але, звичайно, нам треба буде розширятися і за рахунок людей, які мають досвід в зовсім різних галузях. Нам дуже потрібні аналітики, якомога більше аналітиків. Нам потрібні слідчі і оперативники, які мають досвід роботи в цій галузі. Тобто, насправді, зараз дуже важливо знати, з яким інструментом ми будемо працювати, а команду ми доберемо, тим паче, що вона буде невелика, тим паче я прогнозую, що нам перший час доведеться проводити ротацію людей,
тому що без цього ніяк. Тому що позаяк – це тільки перші кроки. Бути зрозуміло, що хтось не підходить, або не справляється з роботою, або хтось прийшов в команду навпаки, щоб займатися корупцією. Зараз, до речі, така ситуація, що от минув якийсь час з того, як мене оголосили перед Майданом, що я відповідаю за боротьбу корупції в цій країні, і не отримала жодного інструменту, жодних повноважень, але ми якось намагалися реагувати на гарячі точки. І я зрозуміла, що насправді за цей місяць от ми не дуже, скажімо так м'яко, не дуже справилися з корупцією, бо в принципі без повноважень і без інструменту це і не є можливо. Але зате я зрозуміла, наскільки зате ми могли би шалено збагатитися, якби ми вирішили, що ми не антикорупційний комітет, а що ми корупційний комітет. Тому що зараз мутна вода дає можливості просто шаленого заробітку для людей нечистих на руку. Саме тому дуже багато зараз людей прикриваються антикорупційним комітетом, називаються антикорупційним комітетом для того, щоб робити якісь свої схеми. Зокрема, прикривають мародерство. Це є, це реально є. Причому не просто прикриваються антикорупційним комітетом, називають моє прізвище, але мародерство – це ще там півбіди. Я от просто чітко пам'ятаю, як пару тижнів тому, я всім розказую цей приклад, бо він є показовий, пару тижнів тому на засіданні Кабміну пан Ярема поскаржився, що дуже велика проблема з кадрами, що вони беруть силові структури кадри, а виявляється, що ці кадри зовсім не такі, які повинні бути в правовій державі. І, мовляв, було б непогано, якби всі кадри проходили узгодження в антикорупційному комітеті. І Ясеню каже, прекрасна пропозиція, просто супер пропозиція, так і треба робити. Але, можливо, звучить це і гарно, але що це вийде насправді? Насправді, якщо є я одна, яка має офіційну посаду, тобто виходить всі десятки тисяч призначень по всій країні будуть іти через мене, я повинна буду в день перевіряти, не знаю, там 3 тисячі людей, яким чином, навіть якщо я не маю механізму. Тобто я не зможу побороти, не зможу зробити наразі, маючи ці повноваження, оце от сіто для відсіювання корупціонерів з того числа. Зате я могла би погодитися, сказати, супер, пан Єрема, пан Ясенюк, я абсолютно підтримую вашу пропозицію, я беру на себе всі повноваження, я буду робити антикорупційну люстрацію. І ви знаєте, бо що це перетворилося би? До мене вистроїлися би тисячі людей в чергу. Я їх всіх би пропускала через кабінет, отримувала валізу з грошима, і от ставила би підписи, і стала би, не знаю, там за 3 дні мільярдером. Розумієте? Да, зараз така ситуація в країні, коли можна використати різні моменти для того, щоб отак от ганебно збагатитися. Але саме тому я десятки разів нам хотіла вже написати заяву про звільнення, бо я не відійшла від травми. У мене маленькі діти, яких я тепер не бачила. Але я не буду цього робити, хоча б тому, щоб на моє місце не стали люди, які будуть збирати зараз валізи. Хоча б моя користь, хоч на даний момент буде в тому, що антикорупційним комітетом зараз не будуть прикривати великі корупційні афери. Інформаційне агентство «Українські новини», Петко Кристина. Скажіть, будь ласка, могли би ви дати певну оцінку діяльності нового сформованого уряду? І чи можна сказати, що корупційної діяльності наразі там немає? Ой, слухайте, ну, звичайно, я не можу дати вам гарантію, що там немає корупційної діяльності. Я вважаю особисто, як людина, я не буду вам коментувати зараз, як знов-таки представник антикорупційного бюро, бо його зараз немає, тому я не можу вам зараз показати документи. Але в такій ситуації постреволюційній, коли мутна вода, корупційна риба ловиться дуже багато. І корупціонери – це перші, які намагаються пролізти в кадри. Тому теоретично, я вважаю, що в новому уряді також є корупціонери. Я хочу запрацювати, щоб з вами вже ці речі говорити чітко,
показувати документи і боротися з цими людьми. І взагалі будь-яка державна влада без корупції ну просто не існує, це неможливо. Навіть в країнах, які найбільше побороли корупцію, все одно корупція присутня. Тому зараз давати гарантії, ну це було б просто смішно, це б означало, що я людина просто недалекого розуму. Так. Бужинський, Польське радіо, я хотів спитати, чи вивчали ви досвід інших країн, наприклад, Польщі, тому що у нас теж є такий антикорупційний офіс, це називається. Я зараз і моя команда, ми вивчаємо досвід інших країн. Знову-таки, проблема в тому, що у нас зараз проблема з часом. Тобто, з одного боку, ми намагалися хапатися за ці гарячі теми, з іншого боку, законодавство. І досвід інших країн насправді дуже потрібний. Дуже потрібний. Нас запрошують в відрядження для того, щоб приїхати і ознайомитися. Ми просто хапаємося за голову, не знаємо, що робити, бо нам дуже потрібно поїхати і ознайомитися. Але ну, от неможливо, наприклад, залишити цю країну за 3 дні. Є ця проблема. Є ця проблема, хоча то, що є проблема в тому, що раніше я цим не цікавилася. Я була практик, я була фактично слідчим серед журналістів, яка от конкретно розробляла якісь теми. Да? Але я, на жаль, це зараз я вам кажу, що на жаль, я не цікавилася, як можна зламати систему в цілому. Я не цікавилася різними досвідами. Це є моя проблема. Але зараз в моїй команді знов-таки є люди, які краще обізнані, ми з ними в цьому обговорюємо. Але дуже би хотілося би на місцях зустрітися з людьми, які очолюють антикорупційні комітети в цих країнах і також з ними обговорити. Для мене, наприклад, дуже показовий був завжди досвід Грузії. Тобто я бачила різницю між 2000 роком і 2008, коли просто був капітальний злет. Але, наприклад, дослідивши досвід Грузії, я зрозуміла, що він нам насправді не підходить. Тому що якщо у нас дуже часто корупція була обставлена легальними схемами, тобто спеціальні кримінальні закони проводилися для того, щоб запрацювала схема, яка насправді є пограбунком держави або громадян. Тобто така була напівлегальна корупція. То в Грузії, коли прийшов Саакашвілі, корупція мала чітко кримінальний характер, коли схеми очолювали не стільки представники влади, а всі кримінальні авторитети, які там тримали представники влади, як песиків на ланцюжку. Тобто геть зовсім інша була корупція і геть зовсім інша з ними була боротьба. Насправді кожна країна унікальна. Але є, звичайно, моменти, де ми сходимося, де можуть працювати єдині методи. Наприклад, я би дуже би хотіла, щоб у нас запрацювала така системна річ, як електронний уряд, як електронні тендери, електронна митниця, щоб максимальна інформація була прозора, з рівнем доступу. Але навіть в цих питаннях є дуже велика проблема, бо те, що працює на Заході ідеально, не завжди працює у нас. Бо у нас, наприклад, є питання захисту, інформацію треба захищати. Треба, щоб простий громадян мав один доступ до урядового, наприклад, електронного порталу, а громадяни втаємничені в державну таємницю інший доступ. Є дуже велика проблема насправді захисту інформації. Є дуже велика проблема в тому, що у нас відпрацьовані просто колосальні механізми, як обходити речі, які навіть працюють на Заході, а в нас вміють їх обходити. Тобто в нас є просто фантастично талановиті люди, які вміють обходити. І тому я кажу, що треба антикорупційне бюро, яке вперше виявить оцих от керівників корупційних угрупувань. Наприклад, ну, прекрасний там випадок мені розповідали, як обходиться електронний тендер, коли, зокрема, ти в електронному вигляді відкриваєш тендер, хочеш продати державі молоко. І ось держава, да, виставила, що вона хоче купити молоко. А ти виробник молока, маєш ключ, маєш всі ліцензії, можеш продати. І ти знаєш, що є цей тендер, але ти шукаєш по всій електронній системі і не можеш його знайти. А чому ти його не можеш знайти? Тому що, виявляється, була корупційна схема, тому що одна у О в слові «молоко» написала латиницею. І тому цей тендер міг знайти тільки той, для кого він був створений, який знав, що по пошуку треба написати «молоко» з буквою «О» через латиницю. Ви розумієте, це просто у нас фантастичні корупціонери з фантастичними головами працюють в цій країні. І тому, попри те, що в нас дуже потрібні системні зміни, нам потрібно, і це антикорупційне бюро, антикорупційний комітет, який буде якраз візьме на себе боротьбу з цими топ-корупціонерами і з організаторами злочинних корупційних груп. Дякую.
Hello, Irene Savio, Periodico Spain. Can you give some data on how much does it cost it each year, the corruption to Ukraine? And which are the areas where it's more extended? I don't know, for example, public health. Це питання непросте. Український уряд та антикорупційне бюро ще не підраховував ці цифри. Я можу тут говорити знову таки як людина, журналіста. Ну, мені здається, тут всі присутні українські журналісти зі мною погоджуються, що найбільше розкрадання було в сфері тендерів. Просто неймовірне розкрадання. Цифри називалися до 30 мільярдів доларів в рік тільки по державних тендерах. І, до речі, «Дзеркало тижня» в свій час навіть надрукувало доповідну записку СБУ ще в часи Януковича, де лунали ці астрономічні суми. Тобто державні тендери – це була перша кормушка для корупціонерів. Друге – це газ. Це газові схеми. От я особисто робила розслідування незадовго до Майдану, як тільки на одній операції з «Нафтогазу» було вкрадено 2 мільярди доларів. Тільки на одній операції. Ну, це я про це писала, щоб людям було зрозуміло, що це 3 вантажні машини 100-доларових банкнот. Що стосується Міністерства охорони здоров'я, просто до цього має стосунок всі. Кожен з нас користується Міністерством охорони здоров'я, кожен купує ліки. І тому, звичайно, кожна людина в цій країні обурюється, коли дізнається, що на якихось тендерах ці ліки були закуплені в 20 разів дорожче їхньої реальної вартості. Але порівнюючи з нафтогазовою, наприклад, сферою, величина сум там досить таки маленька, вкрадених у держави коштів. Зокрема, якщо я вам говорила про ці 2 мільярди, які на одній операції були вкрадені з «Нафтогазу», то я порахувала, що цих 2 мільярдів вистачило би на фінансування 2 річних бюджетів всього Міністерства охорони здоров'я. З усіми тендерами, з усіми відкатами, з усіми обманами суспільства. Тому тут ситуація така, що насправді МОЗ, попри те, що їхні схеми дуже ганебні, бо вони торкаються кожного, але вони не лідирують в тих регіонах, тобто вони не є найбільшою диркою, де зникають гроші. Взагалі МОЗ потребує надзвичайно великого системного реформування. Це одна з перших речей, яким повинен зайнятися уряд. А ще я вам можу сказати стосовно МОЗу, всі про це знають, і ми будемо теж з цим боротися. Чому така страшенна ситуація в тендерах МОЗу? Тому що якби влада не мінялася, є певне коло осіб, через яке повинні пройти всі ті фірми, які хочуть взяти участь в тендерах МОЗу. Тобто от є це коло осіб, з ними треба домовитися, тільки тоді тебе допускають до тендеру. Тобто все це треба аналізувати. Це знову таки мова йде про організоване корупційне групування. Це все може зекономити кошти тендерів, але це не єдина проблема МОЗ. Ну, українці знають, що це далеко не єдина проблема МОЗ. Останнім часом, останні 3 роки, надзвичайно криміналізований, корупціонований стало Міністерство аграрної політики. Тобто там просто шалені схеми. В принципі, це і завжди було, але останні 3 роки виявилося, що це дуже доходна частина для певних корупціонерів-бізнесменів. І було впроваджено дуже багато схем, дотацій різних, які потрапляли винятково певним людям. Наприклад, дуже цікава ситуація. Я в нас тому році балотувалася по сільському округу Львівщині. І я спостерігала, як людям за їхнє молоко платили 1.40 гривні на руки. Тобто молоко коштувало 8 гривень, і люди отримували 1.40 гривні з молокозаводів. Я спробувала розібратися в цій схемі, часу було небагато, бо це була виборча кампанія. Але зрозуміло, що ситуація взагалі ганебна, тому що з людьми розраховуються насправді тільки тими грошима, які держава дає як дотацію виробникам молока. Тобто молокозаводи отримували з бюджету дотацію, яка мусила отримувати бабусі, які мають корову, але їх отримували молокозаводи. І тільки виключно цими грошима розраховувалися.
І тому дірок в аграрно-промисловому комплексі надзвичайно багато. Це дуже ганебні схеми. І скрізь потрібно робити це реформування, але розумієте, це не справа однієї людини, да? Якого взяли і зробили відповідальність за всю корупцію в країні. Знову таки, це питання зміни системи перша, і що стосується мене, це... Я вважаю, треба боротися знову-таки з організованими корупційними угрупуваннями. Таню, я думаю, що на цій ноті позитивній ми хочемо вам подякувати, побажати вам сил та натхнення у цій насправді нелегкій справі. І дай Бог, що вам вдалося, і ми будемо сподіватися, щоб повернути всі ті мільярди, які були вкрадені, і посадити в в'язницю всіх тих, хто дійсно був до цього причетний. Дякую вам, Таня. Дякую вам дуже.